Доброго дня! Готуємо смачні та вишукані страви, як вдома, але настільки гарно, як в ресторані. Да. Пан Віталій сьогодні да, нашій здравствуйте. Студії. Здравствуйте. І така студія у нас. Несказанно. Рад встречі. Я теж дуже рада. Сьогодні будемо готувати манти. Манти. Ви знаєте, я дуже довго думала, от манти трошки незвичні для українців, але вони полюбились нашому народові. Це смачно настільки, що люди зараз готові готувати цю страву, чи ну, можна було б обійтись іншими? Зараз навіть відходять від оригінальних рецептів, да, і замість фарша м'ясного можна робити манти з грибами, з тиквою, дуже хорошо і цікаво. Клас. Ну, чого хочеш? Тісто манти, у нас вже готове. Манти – це на пару, ну, вони готуються. Тобто на пару варіш, це ж не жарко, там, це здорове питання. Здорове харчування, смачне і навіть корисне. Корисне, тому що у нас поєднання і борошна, поєднання м'яса свіжого, у нас цибухи. Натуральні продукти. Натуральні продукти – це найголовніше. Це головне. Начнемо? Почнемо. Є тісто. Ну, вот оно уже было заготовлено. Чуть-чуть его надо домесить. Якщо шеф-кухар пропонує домісити, значить треба домісити. Да, это надо сделать. Ну, вот. Як зрозуміти, що воно трошки не готове? Чи ну, воно вот готове? Оно, видите, оно вот липнет к рукам. Вот. А повинно не липнути? Да. То есть, ну, вот мы, я напомню, мы готовили одно яйцо, стакан холодной воды и полкилограмма муки. Это такое тесто оригинальный его. И трошки соли. Да, и ложечка соли. Вот. Все. Ну, в принципе, мы можем, ну вот, еще чуть-чуть. Раскачиваемо. Раскатываем. Качалкою звичайною. Да, да, обыкновенно. Как на вареники. Але повинні вони бути трошки більшими. Ну, надзвичайно я сказав, великим. Я би сказав, як на вареники. Вот. Почему? Потому что, ну вот, в нашей семье не очень нравятся вареники, которые мама делает. Ну, обыкновенное тесто. Просто варять. Да, а моя бабуся на пару готовала вареники. Ой, ну, наши тоже готовили на пару. Ну, мы уже забыли, как это делается. Угу. Вот. Суть того, что, ну, понимаете как, на пару готовить надо время. Почему манты, ну, вот, тяжело готовить, потому что они 40 минут только варятся на пару. Вот хинкали вроде бы то же самое блюдо, да, грузинское, да, там 7-10 минут и уже, и швидше, и уже хинкали готовы. Вы да. так тонезенько вот. Хотя в принципе, тисто. Ну это еще не тонко, в принципе, надо. Еще тонше треба для да, можно такой тонше. Стравы раскатывать, так? Не, ну если вы себе готовите, то тоненько. Опять же, если кум пришел, то можно и потолще. Говорит, кум, ешь ты вареночки? Та я їм, їм. Куми, та ешь ты ж вареночки? Та я їм, їм. Куми, та я вже на первому сидю. Так, все, готово. Ділим на чотири частини. Должны быть вот такие вот заготовочки получиться. Квадратные. Все очень просто, фаршик делаем вот так вот. Треба трошки накладати? Ну вот фарш. Фарша, я повторюсь, фарша должно быть, ну вот, вот так вот, не немножко. Багато вот. Фаршу. У нас головне манти. Зліпити, щоб воно ж не розійшлося потім. Конечно, это же самое главное. Да. В нашей жизни слепить, щоб потом не разлепить. Так, ну вот так вот, да? Я думаю, що таку ось таку страву звичайна господиня, яка смотрите, ніколи я вам їх все не робила, показую. Все вона очень просто. Ось смотрите, противоположні уголочки раз заліпили. І эти теж вот, раз заліпили. От получился такой конвертик. Потім делаете вот так вот. Раз. І раз. І у вас мантет готов. Ой. Все, вот смотрите. А як воно, вот. А воно потім... Нет, оно ж на пару варится, оно оттуда, оно там варится. Защипывать его не надо, потому что они лопнут. Вот. И вот такой вот красивой формы они получаются. Дуже вот. Гарні. И есть... Классно выглядеть. Пробуем.
Я пробую. Да. Але не впевнена. Ні, я не ж так. Ніколи, от смотрите. Я ніколи їх не готувала. От. От один на один і знизу. От, ага, раз. Ось так приліпити. Видите? Ага. Да. То же саме там. Один так, на один і один знизу. Один знизу, другий. Вот так от приліпляємо, да. Приліпляємо. Раз. Ага. Тепер розворачуємо. Так. Все, оп. Ушки точно так же. Ушко, отак? Ну, точно так же, от. Ось так один до одного. Один сюди, другий знизу. Да, тільки пальчик сюди поставляй. А пальчик сюди. Ага, я зрозуміла. Раз. Раз. І там теж. І тут все, не сложно ж, да? Ні, не складно. Я тільки боюсь, щоб воно ж не розліпилося. Так, все буде нормально. Потім буде юшкам ясно. Да. Розліплений мені покажемо. Вот так от, раз, два. І от, в принципі, порція мантов готова. Супер. От. Тепер ми можемо викласти наші... В принципі, у нас одна порція готова. І тепер, перед тим, як укладувати мантоварочку, треба їх окунути в растительне масло, для того, щоб вони не приліпли к основі. А з країв, з боків не треба? Ні. Достатньо все, знизу? Отак от готово. Зараз ми можемо понести це саме в пароварочку, поставимо їх і через 40 минут буде... Відправляємо їх в спеціальний посуд. Вони будуть варитись на пару. І через 40 хвилин дістанемо і покажемо вам, що ж вийшло. Вже готова. Ось така смакота вийшла. Да, ну, по-моєму, хорошо. Клас, дуже вони суперово виглядають. Чим треба прикрасити їх? Ну, овощами. Обычно к мантам подаються овощі, помідор, огурець, сметана. Я предлагаю... Вирізати щось? Ну, что-нибудь. На самом деле, я не знаю, получится или нет. Вот, всегда... Понимаете, всегда, когда вырезаешь, всегда получается какая-то загадка, получится или нет. А вы же покажите, как вы робите. Мне так цікаво. Я же тоже хочу прикрашать. Короче, вот вам огурец, украшайте сами. Класс! Гарні дві квіточки вийшли. Лілі. Ну, посередки. Давайте поставим. Давайте. Оп. Вот так вот, да? Клас. Дуже гарно. Ну и сметанка. Із сметанкою ще це треба подавати цю страву. Обязательно. Буде, я собі уявляю, що це буде надзвичайно смачно. І ще раз представляємо вам манти. Кримсько-татарські зі сметаною. Кримсько-татарські манти зі сметанкою. Смачного!